якийсь колір, ми маємо швиденько стати на нього. Якщо я говорю червоний, то ми всі швиденько біжимо і стаємо на червоний. Домовилися? Але біжимо не по парашуту, а біля нього. Ось так. За совою. Ось так. Всі разом за совою і побігли. А на музичку, будь ласка. І приготувалися рученята свої. Ноженята. І зараз перевіримо, як ви знаєте кольора. І зараз з вами ми стаємо на зелений колір. Зелений колір. Так, всі стали на зелений колір. Опа. Так, бачу, всі виходимо з зеленого, поїхали далі. Швиденько поїхали далі. І ще раз контрольний для вас проведу. Так, а зараз стаємо на колір сонця. О, яке в нас сонечко? Так, сонечко, яке, Соня? Так, жовтий, молодці, вірно, виходимо з кола. І останній раз побігли. А тепер стаємо на колір неба. Яке в нас небо? Так, синє, молодці. А зараз ми ускладнимо задачу. Коли ми будемо ставати на якийсь колір, ми маємо назвати фрукт або овоч такого ж кольора. Домовилися? Наприклад, якщо це синє, що це може бути синє? Ну скажіть мені. Слива, молодець, слива, що ще? Що ще на синій є? Ну? Виноград, вірно. І так, смородина, вірно. І так, готові? 3, 2, побігли по колові. Поки коколки лоб тримають по колу, побігли. І так, стаємо на червоний колір. І так, що в нас є? Піднімаємо руку і говоримо, щоб я вас почула. Так, помідор. Полуниця. Полуниця, вірно, так, що ще червоне є? Твоя футболочка, так, червона, що ще? Вишня. Вишня, молодець, так, побігли. Ананас червоний. Ні, ананас не червоний. Так, біжимо по колу далі.